Хтось допоможе, дід погано бачить. Для війська нормально. Може, татусь і допоможе. Та в мене є. Ромаха, йди помагай. Це можна висипати чи що? Ну, давай діставай, що. Там же. А, воно. Ага. Ого. Там ще, мабуть, ого, щось. Ого, там стільки всього. Так, ніжно, ніжно, ніжно. Ну, дід, прям зі сходу весь. Обережно. Оце так потяг. Ні, татуся, тільки ти повинен допомогти. Давай, збирай. Там є там це, що ти зі мною ж збирав колись. Ні, я тільки можу, мабуть. Вау! Ну це вже не погано. Рома, дивись, давай почнемо з такого. Більш простого. Ні, він хоче потяг. Потяг? Так. Ну що, Ромашка, робимо потяг? Да, от тільки є... це, мабуть, вагончик. А де ж у нас? Інструкція, а оце от картонка, мабуть. Мабуть. Все так гарно повторюєте взагалі. Конверт. Тоже треба розлітити. На ніж. А воно тут не на скотчі, якось так. Ну. Дивно. Такой потяг. Потяг. А воно тут подивись. Та відривай, яка різниця, ми це в рамочку не будемо вставляти. Сертифікат? О, все, бачиш. Ну я думаю, що коробочку ту білу треба розпечатати. І там буде сам потяг. Ні-ні-ні, вон лежить коробочка та. Все може бути. Ой, думаю. Ну, Рома помінявся, взагалі такі дорожні, я ось не знав. І потяг. 7 місяців. Рома, от, це... Диви, дитина в курсі справ. А сюди, да, диви, давай спробуємо. А, дах на потяг, будь ласочка, оформіть, чорненький, біля тебе лежить. Зараз. Це вагончик. Дах на потяг оформити. Це ж теж этот... Це конструктор. Рома, ну давай, мабуть отак. Що воно щось схоже? А може і ні. Ні, все правильно, ти просто в ціль не попав, пази. Все, о, попав. Рома, потяг. Оу, получилось. Рома в курсі справ, що треба... Я кажу, дідусь, давай збирати вже дорогу, що ж таке? Давай. О, там ще і переїзд є, бачиш? Вверх ногами лежить, о. Переїзд, так, Ромчик. А це прямий шлях. Угу. Щось подивимося. Попадає? О, потяг їде. Так, ладно. Включимось, коли вже буде готово.